З нелегального бізнесу, мені здається, трохи дивним питання, і відповідно і нема про що відповідати. Ні, якщо дуже коротко. Добре. Це перевірити не можу, бо про багатьох політиків, впливових і навіть кандидатів в президенти говорять, що вони через кришування бізнесу, нелегального бізнесу дістають фінансування, і це стосується, скажімо, міських очільників. Бізнес – це аптеки, які продають наркотики, нелегальний бізнес – це незаконні гральні заклади і тому подібні речі. Національні дружини, наприклад, борються, як і Національний корпус, з такими аптеками, закрили їх за попередній рік не одну сотню. А гральних закладів більше тисячі однозначно. Власне, це вам зараз прямо мені закидають в месенджер, якщо я не помиляюся, кришування грального бізнесу депутата Третьякова, і це робить Азов. Що мені сказати? Я правду? Що ще? Правду? У мене поліграфа правда тут немає. Про чорну трансплантологію і так далі. Збірка, скажімо так, якихось забавних цих всіх байок. Що байок? Чому їх треба коментувати? Ви народний депутат. Яка сітка мережа належить, власне кажучи, Третьякову? Я поняття не маю. Я знаю, що там, де в мене була аптека, там тепер космолот. Прямо в будинку, де я живу. Це те, що мені було треба, розумієте? Космолот. Пане Роман, а я вас можу переконати, що Національний корпус закривав всі абсолютно, всіх мереж в Україні, які існують. Всіх абсолютно гральні заклади. Тому про яке закриття і кришування – це різні речі. Ваш ентузіазм щось зійшов на нівець, тому що я пам'ятаю, що коли була прем'єром Тимошенко, сказали, ми в Україні гральний бізнес, все. Але щось теж ентузіазму вистачило ненадовго. Потім Ляшко бігав з кувалдою, трощив гральні автомати. Скільки? 2? 2, а ми закрили більше тисяч. Ні. Потім Береза, ваш тут в студії був до вас, Борислав, по Троєщині ходив, закривав наркопритонний гральний бізнес, але там теж є ці космолоти, я не знаю, що золота підкова, як воно називається, не хочеться рекламувати. Чому всі зупиняються на півдороги? Роман, якщо це боротися, от ви народний депутат, це ж правда заборонено законом? Як воно працює? Заборонено законом. По-простому працює, тому що його кришує абсолютно вся районна адміністрація, його кришує місцева прокуратура, його завжди кришує місцеве МВС. От і все. Так може це треба дозволити? От і все. А ви розумієте, що вони не хочуть дозволяти, тому що це гроші зараз вони йдуть в карман, а тоді будуть йти в значній мірі в бюджет. Тому що це, знаєте, виняткова боротьба з гральним бізнесом. Поїдьте в Німеччину, там буде всюди написано «шпільотек». Це треба винести, це треба повністю винести зі спальних районів, повністю винести. Там, де це розсадник криміналу. Це ж не просто проблема ігроманів, це проблема криміналу на районах величезна. Це проблема наркоманії. Це такі гнізда цих всіх історій. Тому, а якщо ви кажете про наш ентузіазм, ви ж розумна людина, і давайте порахуємо. Ми закриваємо це від Закарпаття до Луганської області. Ми закрили більше 1000. Але у нас... Прийдіть, закрийте в мене, я подивлюсь. Давайте адресу і спробуємо. Якщо закриємо, то покажіть, будь ласка. Я вам кажу, Бульварно-Кудрявська, 39. І у нас пару десятків тисяч хлопців всього-навсього. І все, що встигаємо, все встигаємо. Оскільки запис цієї програми скільки встигаємо закрити, закриваємо. Ukrainian Media Network, Скрипін.ua і на те. Є можливість воювати, стільки ви можете потім там подивитися адресу, яку я озвучив. Так. Будемо владою, закриємо всі. Відкриємо легальні.